Отож, друзі, як ви бачите, зібрати першачка у школу – це досить таки кропітка праця. І сьогодні, як я обіцяла, ми будемо готувати одну із першокласниць миколаївських шкіл до 1 вересня. Ми будемо робити зачіску, яку зможе зробити будь-яка мама вдома зранку своїй дитині. Вітя на цей час вийшов нам зробити каву з дівчатами, і я хочу презентувати вам наших гостей. До нас сьогодні завітала стиліст Юлія Мачула і учениця, першокласниця Миколаївської загальноосвітньої школи номер 30 Бакумова Сашенька. Вітаю вас, дівчата! Отож, що ми сьогодні будемо плести? Я сегодня покажу такой элемент прически, который можно использовать в разных вариантах, который сделать очень легко и, главное, быстро, что для мамы-первоклассницы утром 1 сентября будет очень актуально. Потому что зібрати дитину и одягти, потому что на счету будет каждая минутка, конечно. Поэтому то, что нам для этого знадобиться, и на какую довжину волосся она разрахована? В принципе, на любую длину волос, если, конечно, это не совсем короткая стрижечка. Вот, и можно использовать в любой прическе, если мама может плести косичку, если мама может плести колосок, и даже можно завязать просто хвостик и украсить таким вот элементом. Мы плетем просто обычную косичку и просто чуть-чуть ее делаем ажурной, вытягиваем вот так вот лепесточки. Чи набагато мы вытягиваем эти пелюсточки? Нет. И совсем трошки? Немножко, чтобы косичка не распадалась, держалась и была форма. Тут у девочки наши такие красивые длинные волосы, поэтому можно разгуляться. Да. Сашенька, а мы же сказали, что ты в 30-ту школу будешь першокласницей, в школу взагалі хочешь пойти? А уже готова? Есть шкільна форма, есть портфелик, все есть. А зачіску уже, ну, можливо, как кожна дівчинка с мамой уже думала, что будешь робити, якісь бантики, можливо, уже придбала. Придбала бантики наша першокласниця. Я бачу, що ми доплили вже майже до кінця нашу косичку. І що ми робимо далі? Я бачу, ми її назад завернули. Так, ми її заворачуємо і закріпляємо невидимочкою. Зробимо такий невеличкий обідочок. Віночок, так. Да. Віночок. І ззаді, де ми закріпили косичку, і з-під неї ми плетемо ще одну таку ж тоненьку косичку. Отож, мы будем плести, я так понимаю, много сегодня кис. Ну, на самом деле, таких косичек можно заплести сколько угодно, если позволяет длина волос и желание. Вот. Ну, можно сделать даже один элемент, это будет уже украшение. А взагалі, яка тенденція, які зараз зачіски роблять першокласницям? Що зараз модно? Тому що в моє дитинство модно було зробити два хвостика, і величезні банти, більше, ніж голова, і ти вже красуня. Зараз, ну, дівчата, сейчас... Плетение уже несколько лет не выходит из моды, и различные прически на основе плетения. Поэтому такая прическа, это будет актуально и модно. Мы попросим нашу першокласницю трошки развернуть голівеньку, для того, чтобы наши операторы могли ее заснять. Мы видим, как мы косичку плетем из-под неї. Мы ее також будем потом завертать. Да, мы ее будем заворачивать, но чуть-чуть по-другому. А настільки по-іншому? Эта косичка у нас как бы веночек, а это будет у нас цветочком, в конце веночка нашего. Дійсно, друзі, для кожної мами малесенькі долоньки, її донечки або синочка – це найважливіше, що може бути у житті. І кожна мама першокласниці хоче, щоб її дитина 1 вересня була найкрасивішою і вигадує найдивовижніші варіанти зачісок. Сьогодні ми пропонуємо зачіски із плетінням. До нас завітала стиліст Юлія Мачула, а також учениця Миколаївської загальноосвітньої школи номер 30, першокласниця Бакумова Сашенька. Отож, ми продовжуємо робити нашу зачіску. Що ми робимо далі? Ми вторую косичку доплели і собираем от кончика ее по кругу вот в такой цветочек. И на месте, где мы закрепили первую косичку, мы крепим этот цветочек. Хотелось бы запитати такое практичное питание, задать вам, насколько протримается эта зачистка, потому что на 1 вересня дітлахи, не наче маленькие мапочки, они бегают, прыгают, гоняют. Насколько треба закрепить, чтобы зачистка протрималась до конца свята? Ну, если остальные волосы останутся распущенными, то нужно крепить побольше заколочек, побольше невидимочек. А если мы соберем все волосы в колосок, например, и только украсим, это будет до вечера держаться, ничего не угрожает. И сможете дитина порадовать своей зачисткой не только своих учителей и одноклассников, а и родичей, которые придут ее привитать. Конечно, конечно. И в конце такой цветочек можно украсить абсолютно любыми украшениями. Это могут быть вот такие вот спиральки, вот такие вот невидимочки или шпилечки
цветочками, и даже можно украсить маленькими бантиками. Тож від бантиків нікуди не дітися. Да, если нравятся бантики, такие традиционные украшения, можно украсить даже бантиком. Взагалі, ми бачимо, що часу займає така зачіска небагато. Якщо збирати у загальний колосок, у загальну косу, скільки це може зайняти часу? Минут 20 максимум. Это если у нас вот такие шикарные, как у Сашеньки, волосы, то все заплести и украсить будет не больше 20 минут. То мы бачимо, а если мы просто завяжем два хвостика, например, и на каждую украсим по такому цветочку, это будет еще быстрее. Тож ми можемо спостерігати, як із дійсно, як каже наша гостя, шикарного волосся нашої маленької да, гості. Можна от такий от цвіточок сюди украсити, і вже у нас дуже гарно виходить. І, як я вже говорила, таких цвіточків на самом деле можна зробити скільки угодно. Всі волосся можна заплести в маленькі і виложити тут такий шикарний вінок із таких цвіточків. Все це закріпляється, украшається любими украшеннями, які вам подобаються. И у вас получается очень красивая и такая вот неординарная прическа. Отож, как мы видим, можем даже попросить нашу маленькую першокласницю трошки покрутить головой, для того, чтобы побачили наши телеглядачі, насколько это хорошо. И как она обрамляет ее волосся. Яка красуня. Навіть Мурзик наш, котовітька наш маленький, впав від такої краси просто у твоїх ніг, Сашенька. Я дякую нашим гостям за те, що ви завітали сьогодні до нас, за те, що презентували такий урок для усіх матусь миколаївських шкіл, показали, як можна зробити швидко та гарну зачіску. Нагадую, що сьогодні до нас завітала перша класниця, учениця Миколаївської загальноосвітньої школи номер 30 та Юлія Мачула, стиліст, а учениця наша звучить Бакумова Сашенька. Що ж, друзі, ми порадували нашу першокласницю.